Зараз є актуальне питання виїзду за кордон працівників підприємств за виробничою необхідністю, за обладнанням за кордон України. Є така процедура. Потрібно звернутися до Черкаської районної військової адміністрації. Ми оформлюємо пакет документів, збираємо дані швидко. Це все проходить буквально за добу. Люди, які будуть перетинати державний кордон, вони реєструються у програмі «Шлях» і терміном на 10 днів можуть перебувати за кордоном. Тобто обов'язково з поверненням назад це все фіксується міграційними службами потім. Конкретно це говориться про чоловіків, які підлягають мобілізації. Так, це стосується чоловіків, які є заброньованими за підприємствами. Так, ми знаємо, що є указ президента, і на підставі саме цього є окремі нормативні документи, які регламентують перетин державного кордону і тільки за виробничою необхідністю. Збираємо документи, звертається до нас директор підприємства, озвучує цю потребу офіційно, і потім на підставі цього вносимо дані до реєстру. І таким чином людина може поїхати і привезти те, що потрібно. То, будь ласка, в кого є потреба для того, щоб наша економіка могла надалі підніматися і ми могли так само наповнювати бюджети, звертайтеся, будемо раді допомогти.